Сплачуєш справно – більше отримуєш. В керуючій компанії «Місто для людей» Миколаїв розказали та показали, куди йдуть кошти, що сплачують жителі багатоповерхівок за обслуговування. На тепер до складової тарифу увійшла стаття витрат на поточні ремонти, що виключили звідти за часів ЖЕКів. Нині ж управителі активно взялися лагодити застарілі комунікації та електромережі. Одне з найпоширеніших звернень громадян – це неналежний стан каналізаційних мереж. Комунікації застаріли, роками не доглядалися ЖЕКами. Відтак підвали затоплені, будинки просідають. Саме з такими проблемами стикаються фахівці компанії «Місто для людей» Миколаїв, коли виїжджають за викликом або з інспекцією. Для цього наші ребята ходять кожен день, кожну неділю, у них обходи є по всім підвалам. Висматривають, де що. Розбитий пластик ми міняємо на новий. Чугун обязательно мы меняем, потому что чугун, эпоха чугуна уже прошла. Он ему по 30, по 40 лет каждому дому, оно зажиренное, оно просто непригодное уже. Один з таких яскравих прикладів – ситуація навколо багатоповерхівки в Інгульському районі. Адреса – вулиця Космонавтів, 134А. Місцеві забили на сполох ще 4 роки тому. Мовляв, каналізація тече прямісінько під будинок. Проте ЖЕКи їх не почули. І тільки коли у будинку з'явився новий управитель, справа зрушила з мертвої точки. Сейчас проводятся работы раскопки полностью. Полностью меняем старый чугун, лопнувший, на новую трубу. Соблюдаем контрком, чтобы впоследствии ни воды каналізаційно не підмивали здання. Кипить робота і у сусідньому під'їзді цієї ж багатоповерхівки. Там приводять у належний стан електрощитову. Жителі скаржилися на наслідки різкого стрибка напруги. До этого обслуживание проводилось ЖЭКами и, в принципе, ничего не делалось. Состояние щитовой достаточно плачевное, поэтому приходится полностью сейчас делать замену всего. Полностью меняется вся автоматика. Проводка міняється. А от на вулиці Олійника, 28А, до ремонтних робіт залучили важку техніку – автовишку. Тут спеціалісти-висотники лагодили ливневку. Через те, що воронка не була закріплена як треба, дощова вода потрапляла на стіни. Працюємо на висоті, задействовані у нас плотники і кровельщики задействовані. Виконуємо роботи всі, які нам жильці дають заявки. Обычно після зими, когда выпадает снег, лед, получается нарушение, или после выпадания листвы сами желоба забиваются, поэтому их приходится чистить. У компанії «Місто для людей» Миколаїв звітують, за тиждень надійшло понад 600 заявок, з яких 167 аварійних. Решта – заявки на виконання поточних ремонтів внутрішньобудинкових мереж та конструктиву. Тож робота в цьому напрямку триває. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».